ситуація. Бачите, все на батарейках. О, круга поламали. Шуруповерти, болгарка на батарейках. Сало маємо, водички, олійка. Все є, всі принадлежності, всі з собою. Мешканець Володимирецької ТГ Ярослав Кубай показує, що везуть із собою до Херсону, адже сьогодні він і ще 9 жителів Вараського району у складі 2 ремонтних бригад з Володимирецької та Зарічницької громад поїхали допомагати відновлювати житлову та критичну інфраструктуру, яка постраждала внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС. Предложили їхати допомогти, попрацювати на Херсон. На хату, може, якісь бабки. Взяли інструменти, їдемо. Попрацюємо, побачимо, що там, як там. Може, другий раз щось понадобиться, більше якісь речі. Поки їдемо так, 5 чоловік, щоб подивитися, що там необхідно треба. Всі розуміють, що треба їхати, допомогти, що там є необхідність. У складі бригади Володимирецької ТГ є Анатолій Шмига, який близько 20 років працював за кордоном на будівництві, тож досвід має. До того ж, чоловік давно хотів якось допомогти постраждалим. Я, в принципі, вже давно хотів. Думаю, щоб хто десь такого їхав куди, то я б теж поїхав. Я думаю, там якісь бабці зроблю по-любому щось. Чи пол положу, чи там щось, кришу покрити, чи кропи поставити, це ми зробимо, без проблем. У нас тут і дружби, і шуруповерти, і болгарки. Дружба це була, так? Так, так. Ну, кусинці, карандаші, рулетки, ну що треба кроквину зарізати, те все ми взяли. Основні будівельні матеріали до Херсону з Вараського району відправили ще минулого тижня. По приїзду цих бригад стане зрозуміло, що ще необхідно. Ми від нашого району відправили 700 листів шиферу, 30 кубів лісу, 400 квадратів скла, 100 кілограм цвяхів, десь там і рубероїд. І поступово ще будемо додати, що потрібно. Є от тут навіть бригадир, який постійно їздить з бригадами на будівельні роботи, він виявив бажання поїхати, саме оцінити стан, знати, скільки людей брати, чого брати, можливо, ще якісь інструменти, можливо, якісь і матеріали з собою забрати. Чоловіки розповідають, зібрались практично за кілька годин, взявши з собою речі першої необхідності та робочий інструмент. Про страх думати ніколи, потрібно допомагати. Якщо треба, значить треба їхати допомагати, якщо є в людей така можливість, якщо є в мене така можливість їхати, допомогти, треба їхати. Ну, є досвід, хоча не великий, але є досвід. Я їздив так десь, був трохи по Києві, працював по будівництві, в Німеччині був. А так, чим ще можемо, те зробимо. По життю то я їздив багато, де допомагав. По Полтавщині, по Харківщині, так багато де по Житомирщині. Тому що я є місіонер-волонтер, яка людина допомагає. Мені це подобається. На відміну від своїх колег, Віталій Романовський із Зарічницької громади не вперше вирушає у населені пункти, які постійно обстрілюються ворогом. Ні, чого страшного. Сказали, треба допомогти, значить треба. Допомогу возив для солдат, туди на Запоріжжя їздив раз. Більше не їздив, то другий раз. Окопи їздили, копали, то возив я хлопців на окопи, туди копали. Соляри дали нам туди і назад, і там харчів дали ще. Бажаючих допомогти, кажуть, у районі багато. Люди готові їхати вже сьогодні. Ми працюємо вже паралельно із районними адміністраціями, із громадами, знаємо голів громад. І вже навіть наші голови громад з'їздили, познайомилися, завозили самі матеріальні цінності, бачили, які там є проблеми. І так всі планують поїхати всі. Це перші 2 ремонтні бригади добровольців, які вирушили до Херсону. Завтра, 22 червня, поїде ще 2 з Варашу та району. Анастасія Шепотюк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.